Марічка Николаїшин, координатор коаліції громадських організацій Центру відновного правосуддя Дрогобицько-Стрийського регіону. Профілактикою злочинності серед дітей та серед молоді ми займалися дуже давно, зокрема з 1998 року. І так сталося, що доля звела нас з Українським центром порозуміння. Ми побачили, що є ще більш ефективніші практики профілактики злочинності, зокрема, власне, відновні практики. І ми, навчившись, отримавши відповідні сертифікати, і не лише сертифікати, а й знання і навички, почали працювати, втілювати ці засоби, зокрема, у школах нашого Дрогобицько-Стрийського регіону. А з якими труднощами ви стикаєтесь під час цієї роботи? Спочатку з нерозумінням сторін однієї і другої про те, що такі заходи можуть мати вплив і позитивний вплив на вирішення тієї конфліктної ситуації, зокрема позитивний вплив на те, щоб відновився баланс попередніх стосунків тих осіб, котрі задіяні в конфлікті. Але згодом порозуміння до них приходить, вони розуміють, що це один з ефективніших кроків, шлях до медіації, і починається проблема вирішуватися. Тому не лише особи, котрі затягнуті в конфлікт, бачать позитив у тому, а й ті, хто є безпосередньо залучені, скажімо, шкільні адміністрації шкіл, батьки, ну і прокуратура, суд, інші правоохоронні структури і соціальні служби. А батьки учнів підтримують вашу ініціативу? Так, звичайно, в окремих школах є підписані суспільні договори, так звані, із батьківськими комітетами, котрі прагнуть того, щоб такі відновні практики, щоб такі процедури були втілені в школах, їхніх школах, де навчаються їхні діти. Втілюючи відновні практики в суспільстві, і, зокрема, в громадах нашого регіону, ми побачили наступне. Ось дивіться, є особа в конфлікті. Це так званий трикутник, котрий на площині. Навколо нього рухаються як правоохоронні структури, громадські організації, а також представники правоохоронної системи і засоби масової інформації. Сам по собі трикутник не тримається, він паде. Особа, котра вчинила правопорушення, проступок, вона не тримається, вона не здатна виживати тут, в громаді. Однак, коли ми надамо їй об'єм, ця особа і вже навколо неї рухаються правоохоронні структури, соціальні служби, органи місцевого самоврядування, засоби масової інформації, вона є вписана в трикутник, вона за допомогою Центру відновного правосуддя громади має певне підґрунтя, певну основу і відчуває себе, що згодом вона адаптовується у громаду. Таким чином вона не кинута своєю проблемою сам на сам, якось тут показано. І кожен хоче або, скажімо, десь мимо пройти неї, для того, щоб просто не мати доступу до цієї особи і не зв'язуватися з її проблемами, або десь щось тільки частково на певний період часу вирішити цю проблему. Отже, власне, ми вважаємо, що такі засоби, відновні практики, вони допомагають особі втриматися і відновити попередній баланс, котрий був. А можете сказати, будь ласка, яких результатів ви досягли? Які результати? В першу чергу дуже багато є системних змін, зокрема тих, що представники органів місцевого самоврядування і звичайних пересічних громадян, мешканців сільських громад, міських громад, змінюється вектор розуміння. Вони осмислюють те, що будь-яка конфліктна ситуація, зокрема, дуже неприємна, котра веде до кримінального характеру, може статися із їхньою дитиною чи може торкнутися їхньої сім'ї. І тому вони, прагнучи жити в безпечній громаді, залучаються до того, щоб не повторилася така ситуація. Вони залучаються до профілактики злочинності в своїй громаді і до того, щоб, скажімо, вирішувати, якщо є мінімальні конфлікти, вирішувати їх зразу і тут, аніж створювати соціальну напругу в селі.